Добрий день! Це обзор Горольської дитячої площадки. І давайте почнемо. Тут є перші качелі, дві, і другі качелі, і ще одну качелі. Дві качелі сперли. Ці качелі. Ці чотири качелі хороші. Качається офігенно. І ще одна. За вітер, вибачте, сьогодні не дуже тепло. І остання. Це оця. Катається скрипом і катається не дуже. І ще тут є гігантський замок. На ньому ми можемо лазити. Ось. Ось тепер ми залізли і тепер перелазити через цю фігню. І ще тут є у нас отакий спуск, отак. Але я думаю, що на ньому я спускатися не буду з телефоном, а то я здохну. Тут є така лазалка, я її теж знаю. І дуже велика горка. Давайте. Ні, щось там трошки грязнуло. Ні, краще не треба. А це був самий шик. Це тоді був жорсткий спуск. Тут була каната. І ще можна залазити сюди через спиральку. І ще я вам показав оце місце цієї бесідки. Ось сама головна бесідка для алкашів. Тут можна посидіти, подумати про життя. А тут, в принципі, і алкаші можуть посидіти. І ще тут був пісок. Тільки зараз це вже не пісок. І ще тут дуже багато місць для бабушок і дідушок, які пішли з своїми внуками. Їх реально багато. Дуже багато. Придуже багато. І придуже-дуже-дуже багато. І ще тут є двохповерховий котедж. Нижній етаж – це для маленьких дітей. Тут був пісок. Так зараз десь грязюк. А другий етаж дуже інтересний. Як ми бачимо, це другий етаж. Тут можна пережити все. Тут дуже красиво і можна побачити весь Горольський цей. І тут дуже багато всього нам розсовано. Ось тут написано. Я понятно. Настя Діма Фольс. Тут маленькі діти можуть дізнатися дуже багато слів. Наприклад, як хол. І ще можу дізнатися ще одне слово. Ну і поняли. І ще тут є офігенна лазалка. І ще отут сперли дуже офігенну цю качельку. І ще є дві тренажерки. Можна покачатися, з яких уже хтось тут, не знаю, хтось їх описав. А тут зламалось. Чуємо, якого на качество, видно, що не професіонального. А ось саме найживучіше в Горолі. Воно прожило скільки воїн. Саме круте, що тут є. І ще тут є така лазалка. Фух. Це екстремальна лазалка. Тут на ній дуже страшно мені позати. І коли я був малим, я тут які тільки викрутаси не робив. Ви нічого не чули? А іще, що я вам хочу показати, це паровозик. Як ми бачимо, це паровозик. На нього можна залізти різними способами. Це дуже складний спосіб. Другі ще два. Отут можна залізти. Все заліз. І остання.
нейтральной позе. Так, сейчас я вам покажу, как я это работаю. Надо уже больше не шестнести. Ты бежишь на поезд. Ты на него застрибаешь. Ты на него застрибал. Все, ты теперь в поезде. Тут дуже прикольно и уютно. Далее идет самое сложнейшее. Идти по таким, как мы видим, штукам. Это дуже страшный аттракцион. Тут дуже страшно. Самое главное не впасти. Ты тут повзеш. Так, ты выпьешь соус. И после того ты вылазишь из него. Тут есть мини-блюватрон, який зламали. И другий блюватрон побольше, який теж зламали. Який навіть котиться. Він навіть котиться, тільки він поломаний. І ще тут є оці штуки. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Чи терезли, чи ще якось. Але тут саме головне правило, то, хто сідає. І другий, хто тут сидить, треба, щоб він сильно стрибнув. І другий отак підстрибнув. На собі я не можу показати. Тому що я не з другом. І ось іще одні такі терези. Я не пам'ятаю, як вони називаються, але вони робочі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і взагалі. Пожалуйста, підпишіться. Малюю.